Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Немовля, яке було без нагляду на вулиці Чорновола у Тернополі неподалік пам'ятника Пушкіну, поки мама спала на траві у сквері, доправили в інфекційне відділення міської дитячої лікарні. Лікар-інфекціоніст Олександр Євтушенко сказав, що в дитини інфекції не виявили, на тілі укуси комарів. Матір поліцейські притягнули до адміністративної відповідальності за неналежне поводження з дитиною, повідомила капрал поліції Алла Ковальчук. Це фото зробили наші журналісти о 10 годині 15 хвилин. Коли прибула знімальна група, жінка почала збирати речі і тікати. Очевидиця події – 70-річна тернополянка не захотіла називати прізвище та показувати своє обличчя. Бачила, що дитина лазила по бетоні в одних таких тонесеньких колоточках. Тут же і криси, і миші бігають, і собаки пісають. Ну хіба так можна? А мама в глибокому сні, а тато за метрів 5 теж в глибокому сні. Далі жінку з дитиною ми побачили у сквері імені Тараса Шевченка. На виклик о 10:30 приїхала патрульна поліція Тернополя. Ти ж тримала би дитину, слава Богу, наїджена, на серце. Жінку з дитиною та її співмешканця попросили прийти до головного управління Національної поліції Тернопільської області для встановлення даних осіб. Поліцейські викликали карету швидкої допомоги, щоб лікарі оглянули дитину. Мною було оглянуто дитину, яка згідно документів на даний час має мати рік і 3 місяці. Ну, я не побачила, що даній дитині є рік і 3 місяці, і до року. Стан дитини задовільний, температура 37,1. Висипання, найімовірніше, це інфекційного генезу, хоча мама говорить, що вони від покусів комарів. Я дитину маю намір доставити в інфекційне відділення міської дитячої лікарні. О 10-й годині прийшов виклик нам на службовий планшет. ПУ, за вказаною адресою до годинника в центр на бульвар Шевченка, ми побачили біля годинника осіб ромської національності, біля яких була дитина. Осіб ромської національності було доставлено в відділок ТВП, запрошено у відділок ТВП для встановлення їхніх даних. Коли ми встановили їхні дані, то на дану громадянку було відповідно складено статтю 184, частину першу. Це складається протокол, направляється до суду. Суд уже вирішує, який буде штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків. Соціальну і ювенальну превенцію було повідомлено, документи перевірено, особи у розшуку не перебувають. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Сьогодні о 9-й ранку до нас на канал зателефонував тернополянин Михайло Льондар. Чоловік розповів, що через черги до відділу реєстрації громадян за адресою Шевченка-1 протягом 3 днів не може зареєструватися. Люди займають чергу з 6-ї ранку. Зазначу, вчора тернополяни, жителі Козови, Коломиї, Вінниці, усього 17 осіб написали скаргу до Тернопільської міської ради щодо режиму роботи паспортного столу. У відділі реєстрації громадян прийом починається о 8:30. В 7-й годині тут вже вишикувалася черга у понад 100 чоловік. Дізнаємося, чому причина такого накопичення людей. Громадян. А, Боже, такі черги були. Приходжу вже третій раз, от така черга, просто неможливо пробитися, і щоб щось знати, що зробити, треба мені дитину прописати. І от не завжди є можливість чекати, тому що і робота, і різні питання. І от приходить така черга, ну я не розумію, ну просто якось можна це все розподілити, по районах порозкидати, якісь паспортні столи зробити. А не так, щоб люди з маленькими дітьми, хтось на роботу, старші люди похилого віку, що вони не мають змоги стояти. Ну то я не знаю, якось мали б це все організувати інакше. Так, воно важливо. Дай не мати всі, дивись, яке приміщення. Подивіться, яка там черга, не знаю, може 20-й, 30-й, може 40-й, тут важко сказати. А люди з 5-ї години ранку стоять.
я перший день, а люди є ще вже третій день. До четвертої години два чоловіка лишилися, двері закрили, і людина втратила день. Я приходжу сюди вже сьогодні третій день. Минулі дні я приходила в другій годині, тому що я працюю до обіда. Не встигала дочекатися до кінця робочого дня. Сьогодні я прийшла в 8 годині ранку, черга була вже на вулицю, коли приймають громадян з 9. Ще чекаємо до цієї години. Виконуючи обов'язки начальника управління державної реєстрації міської ради Євгенія Береш, зазначила, що ситуація з чергами до паспортного столу пов'язана з нововведенням від Міністерства освіти і науки про вступ до школи першокласників за пропискою, прийомом дошкільнят у дитсадки та періодом оформлення субсидій. Протягом літа, червень-липень, такої ситуації у нас не було. Ця ситуація склалась буквально, напевно, тижня-два, максимально загострилась. У нас, зазвичай, були максимум задоволені, максимум всі були пореєстровані і реально такого навантаження не спостерігалося. У відділі реєстрації громадян реєструють 5 працівників в одному кабінеті. Кожен з них щодня обслуговує до 40 людей. Євгенія Береш розповіла, що у міській раді розглядають питання про збільшення штату спеціалістів та розширення приміщення. Зміна приміщення планується. Зараз виділяються кошти, фінансування для того, щоб вони умови були покращені. Крім того, працюємо над тим, щоб штат того відділу був збільшений для того, щоб було всім заявникам зручно. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні працівники паспортного столу приписали 300 людей і 60-тьом видали різні довідки. Сьогодні о 19-й годині у Тернополі відбудеться допрем'єрний показ фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри. Це історико-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. У ній йдеться про останні роки життя у паризькій еміграції головного отамана військ Української Народної Республіки і голови директорії УНР Симона Петлюри. На екранах фільм з'явиться 6 вересня. На допрем'єрному показі будуть наші журналісти. Не пропустіть репортаж о 20:40 та на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ. Обласне радіо». І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!